Вони продалися за зарплату. Это надо идти вот туда, у того директора. А они им сказали, они стоят, что они. Не, вони мають знати закони, значить вони порушують. А якщо вони не знають, вони їх дуже хорошо знають. Давайте, ну потрібно рішення суду, щоб я вийшов на роботу. Можна чуть-чуть, можна? Вийдіть собі, ми йдемо сюди на лавочку під церкву молитися. Вийдіть собі заповідь. Ідіть собі на лавочку. Ні, ми йдемо чути заповідь. Потім ми з вами поговоримо, хорошо? Ми не йдемо заповідь. Сидіть заповідь. Чуйте, дивіться. Да я ж не протестирую, я хочу поговорити. Дивіться, нема місця, не просто тут, нічого. Конституції читаємо, що влада тому, що ви не даєте молитися за вас, за всіх. А скільки військові помирає на російській землі? Ціли русський між, маєте. Що там таке робиться? Маєте, ідіть, чемодан, вокзал Росії. Сестри, не піддавайтеся на провокації, вони тільки цього від нас не чекають. Боліться українські люди. Зрозуміли, що ви українці, а не казахи. Тепер вже різали 100 разів. Русський мир розвели в лави. Ця література російська. Недотримання українського закону, стаття 30 щодо захисту української мови. Чому в лаври російська література? Тому що вони казахи. Стаття 30. Стаття 30 щодо захисту української мови. Чого не дотримаєтесь? Це вас Бог так навчив любити, да? Це Бог вас так навчив любити людей, рот закрой. Бо приїжджали з Запоріжжя, Дніпропетровська, і розказують там тут, русський мір. Ви віруючі, ви ведете себе як базарні баби, баби базарні. Смачного, не чавкайте. Христос, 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 Христ
московського попа, геть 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 московського попа. Онуфрія, Данари, Онуфрія, Онуфрія, Данари, Онуфрія, Данари. Балончиками не позаносили нічого. Сумки відкриваємо також, показуємо. Рюкзака, будь ласка. Да. Тут, так. Да. Що у вас, просвари? Відкривай. Кажу, не толкаємося, акуратно проходимо. Відкриваємо сумки, відкриваємо документи. Є законні підстави за це, щоб обмежити доступ до обласної території. Закон про національну поліцію, стаття 36. Що? Закон про національну поліцію, в якому закладені національні поліції. Добре, слово, що освітлює. Заступник мой сильный, Бог мой уповаю на него. Я тут не Вы же сейчас дали интервью, я не знаю, какому каналу, какому каналу. Пресс-конференция. Она зараз...